Таємниця усмішки Мони Лізи. Картина «Мона Ліза», або як її ще називають «Джоконда», чи не найвідоміший шедевр геніального художника Леонардо да Вінчі. Сучасники вважали митця людиною вельми загадковою, навіть причетною до чародійства. Така сама слава закріпилася і за цим його твором. На картині зображено жінку на ім'я Ліза. Її образ вражає дивовижною одухотвореністю. Наш погляд одразу зустрічається з поглядом Мони Лізи. І дедалі уважніше, придивляючись до портрета, ми помічаємо, що вираз її обличчя постійно змінюється, ніби в живої людини. Навіть репродукції картини зберігають цю дивну властивість. Усмішка Мони Лізи здається то глузливою, то лукавою, то сумною, то таємничою. Це схоже на містику, проте Леонардо да Вінчі свідомо прагнув такого ефекту і досягнув його точно розрахованими засобами. Кутики очей і губ він прикрив м'якими тінями, що надало жіночому обличчю невловимого виразу. Для того, щоб підкреслити цей вираз, художник застосував прийом асиметрії. Найвиразніше це виявилося в пейзажі, зображеному за спиною Мони Лізи. Горизонт його лівої частини нижчий за горизонт правої частини. Тому, коли наш погляд пересувається ліворуч, фігура жінки ніби виростає, здіймається над пейзажем. Зі зміною напрямку нашого погляду змінюється і обличчя, у якому також відсутня симетрія. Усмішка Мони Лізи вже багато століть надихає на різноманітні гіпотези щодо її тлумачення, та в будь-якому разі вона залишається символом загадковості.